Юні спортсмени вишукувалися біля басейну, привітали один одного і пірнули у воду. У стартовому матчі всеукраїнського турніру в басейні ДНУ зійшлися головний фаворит і аутсайдер змагань. Команда зі Львова екзаменувала своїх суперників із Харківської області. Сили опонентів були нерівні. Це засвідчив і остаточний рахунок на табло – 25-3 на користь Львову. Капітан Лільвян каже, ми зіграли свою гру. Сказали, в принципі, грати плотно, ми свою гру ніколи не міняємо. У нас є одна остановка, і ми її завжди придержуємося. Всі грають плотно, і це все, що від нас потрібно. Від защити в атаку. Львівська команда – минулорічний переможець турніру. Але цьогоріч піднятися на найвищу сходинку буде важче, говорить тренер спортсменів Євген Наумчик. І буде така серйозна боротьба, я думаю, між 5 колективами за право залишитися в 6. Ну а явні фаворити, на мій погляд, це є Харківська область 1, Харківське державне вище училище фізичної культури номер 1, Львівський фаховий коледж спорту і, напевно, команда Дніпра. Реальні шанси поборотися за призові місця на домашньому турнірі мають і господарі змагань, юнацька команда ДНУ. В першому турі ми, в принципі, зіграли доволі неплохо, закінчили перший тур на другому місці. Зараз у нас йдуть ігри з другою підгрупою. І наша задача, звісно, максимально набрати максимальне кількість очків перед виходом в фінал. Результати змагань стануть відомі у неділю. За їхніми підсумками, 6 кращих команд із 8 розіграють медалі у фінальному третьому турі. Він пройде з 4 по 8 травня у Харкові. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».